15 година в столиці України. На п'ятому час новин. Мої вітання. Сезон грибів та феєрверків на Росії. Від початку повномасштабного вторгнення кожен день у Москві не наче свято. Цього разу з піротехнікою та за хмарним димовим шоу. Неподалік російської столиці пролунав потужний вибух. Здетонувало підприємство, яке перебуває на балансі армії РФ. Московити вже забрехалися. Кажуть, вибух буцімто стався у цеху з феєрверками. Але цікаві знахідки на місці інциденту наштовхують на інші висновки. Деталі чергової бавовни у Кремлі та звичні московицькі поверхеньки збирав Антон Кучеренко. Московити ще не оговтались після підпалів військкоматів, як доля підносить нові сюрпризи. Цього разу вибух пролунав у Сергієвому посаді, що неподалік Москви. Гримнуло у цеху Загорського оптико-механічного заводу. Ударна хвиля понівечила фасади прилеглих будівель. Вулиці встелені битим склом. Кілька автівок зім'яло, неначе паперові. З корінням повиривало дерева. Але у московської влади, як і завжди, все спокійно. Паніки нет, а з нею немає і цілого заводу. Про це свідчать перші слова працівників одразу після вибуху. Это просто весь завод. Прикиньте, нас на сварке хуй откинуло просто. Это просто. Росія без перестанку марила про величезний ядерний гриб на місці України. Грозилась перетворити Київ та інші міста на атомний попіл. Нині від тої пихатості не лишилося і сліду. Після детонації пересічні московити не можуть знайти собі місця. Їм важко підібрати слова. Деякі, схоже, просто загубилися від пережитих емоцій. Не розуміють, де вони та що тут забули. У найбільш уразливих перехопило подих від вибухового гриба. Ось такий гриб росте. Взрыв какой-то был, вот такой гриб растет. Ой, как страшно. Вот так. Это я в центре нахожусь, а это где-то, я не могу понять, район Рабочки, что ли. Вот оно все растет и растет. Грибочек. А поки врожай грибів більше, на заводі триває евакуація. На виїзді з підприємства утворився величезний затор. Поліція оточила периметр. На місці працюють російські МНСівці. Розпочався розбір завалів. Попередньо вже відомо про постраждалих. Надзвичайники припускають, під завалами можуть бути загиблі. Як вляжеться пил, розпочнеться розбір польотів. Московити вже перекидають відповідальність один на одного. Офіційна версія слідства звучить досить розмито. Порушення технологічного процесу. Але які саме технології призвели до такої катастрофи, там не поточнюють. Неподалік заводу вже виявили цікаві знахідки. От така хуйня прилетіла сюди. Це снаряд. Вон там взрив був. Я отсюда. Чу. А что это такое? Я отсюда, вот так. Уходим, уходим, это небезопасно. Уходим. Давайте попробуем. Хорошо. Давай. Скажите, это что взорвалось, скажите? Потом, дайте работать. Хорошо, работай. Дай сюда, телефон! Попри москолоцькі нісенітниці, Загорський оптико-механічний завод виконує замовлення для російського Міноборони. На підприємстві виготовляють приціли, біноклі та засоби нічного бачення. Чи виробляли в понівеченому цеху боєприпаси для армії РФ – невідомо. Але реакція поліціянтів викликає підозри. Антон Кучеренко, 5 канал.
Москву атакують безпілотники. Знову наліт невідомих дронів стався цієї ночі у двох районах. Мер російської столиці заявив, що на підльоті до міста буцімто збили два ударних дрони. На місці чи то падіння, чи то прильотів виїжджали екстрені служби, а місцеві налякано фільмували усе, що відбувалося. Ці кадри зібрала наша Лідія Середюк. Москвичі з наляканими очима фільмують спалахи та гучні вибухи посеред ночі. До російської столиці помандрували два невідомі безпілотники. У російських телеграм-каналах повідомили, що дрони «Камікадзе» прямують через Курську область до Москви. Мер заявив про спробу прориву безпілотників і переконував, що два збили на підльоті до міста. Один поблизу аеропорту Домодєдово, інший поблизу Мінського шосе. Попередньо розрушеній ні, але на місце виїхали екстрені служби. У російському Міноборони заявили, безпілотники намагалися атакувати об'єкти у Московській області. Атакувати вдалося у ніч проти неділі 30 липня. Відомо, що принаймні один із них поцілив в урядовий комплекс, де розташовані офіси трьох російських міністерств та семи держустанов. На кадрах видно, що дрон влетів у 10-й поверх і завдав істотних руйнувань в офісі. Всередині та на вулиці вибиті віконні рами і друзки скла. На вулиці знайшли розкидані документи і з'ясували, що вони належать Мінцифри РФ. Зразу зрозуміло, що це не інша схема, чого розходить. Ще два безпілотники тієї бурхливої ночі вдалося нібито заглушити системою РЕП, стверджують у Міноборони РФ. Ще один дрон, за їхньою версією, збили над Одінцовським районом Московської області. Через дронову атаку у московській повітряній зоні запроваджували тимчасове обмеження на польоти і закрили аеропорт Внуково. Близько 25 рейсів затримали на відправлення та прибуття. Вже за декілька днів у ніч проти 1 серпня вибухи знову пролунали на території бізнес-центру «Москва-Сіті». Дрон розбив скляний фасад в одній із веж, де розташоване Міністерство економічного розвитку. Второй влетів. Второй. Ще один. Вот это да. А ще зо два тижні тому дрони впали біля будівлі російського Міноборони та відділку з кібербезпеки російського ГРУ. Наприкінці травня безпілотники збивали над елітним районом Рубльовка неподалік від маєтків людей з оточення Путіна. Це я засняв, а? Може, нашого дому прямо, а? Може, свалити треба відсюди. Ночі у Москві за допомогою невідомих пташок стають дедалі гарячішими і тримають московитів у тонусі. Це стало гарною традицією, тому до повітряних тривог і нічних вибухів, схоже, на болотах доведеться звикати. Лідія Середюк, 5 канал. Президент Володимир Зеленський провів чергову ставку Верховного головнокомандувача у спеціальному форматі. Чільник держави заслухав доповіді від головнокомандувача Валерія Залужного, командувачів Сирського і Тарнавського, а також начальника головного управління розвідки Кирила Буданова. Особливу увагу приділили українському наступу. Прискіпливо проаналізували поточну ситуацію на лінії зіткнення, спланували майбутні кроки, а також розглянули питання забезпечення військ необхідним ремонтом. Поки сили оборони вперто просуваються на сході та півдні України, окупанти намагаються досягнути нездійсненних цілей свого військового командування. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр зазначила, що росіяни відновили так звані м'ясні штурми на східному напрямку заради того, щоб вийти на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей. Крім того, противник наступає на Харківщині, але безуспішно.
Ворог активізується у відповідь на наше просування. Яка мета ворога? Його ключова мета і на сході, і на півдні – зупинити наш наступ. Вони для цього роблять все, що тільки можуть. Друга їхня мета – це повністю вийти на кордони Донецько-Луганської області. І вони для себе фокусують військову свою увагу саме там. А коли ми починаємо обговорювати інформацію, яка не підтверджена Генеральним штабом, ми, по суті, уводимо увагу від того, що вже підтверджено Генеральним штабом. І я нагадаю, що Генеральний штаб всю інформацію обробляє з урахуванням безпеки операцій. Якщо якась інформація не підтверджена, то значить зараз так треба, значить так відбувається подія. Коли влучаємо, з'являється натхнення. Січеславські десантники підсмажили черговий ворожий танк. Оборонці переконані, перемога буде за Україною, адже це наша земля. Генеральний штаб Збройних сил оприлюднив відео роботи 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Зранку українські бійці збили російський гвинтокрил. Тип ворожої залізячки нині встановлюють. Завдяки майстерності наших сил оборони противник продовжує втрачати свою техніку та живу силу. Так упродовж минулої доби військо Москви поманчило більш як на 8 сотень росіян. Генштаб повідомляє про те, що закопитило вже 251 тисячу загарбників, яких, власне, знищили наші захисники від початку повномасштабного вторгнення. Відмінусували напередодні ще й 8 танків, а також 12 бойових броньованих машин. Ну і свій останній постріл здійснили ще 17 артилерійських систем московитів. Ну, я також не слугую більше московитам дві реактивні системи залпового вогню і купою металобрухту спочиває система протиповітряної оборони загарбників. Ну і від свого останнього польоту смертельно втомилося ще 17 безпілотників Росії. Дорогу з поля бою вже ніколи не знайдуть 19 військових машин. І до того ж росіяни втратили за півдесятка одиниць спеціальної техніки. На фронті в околицях Бахмуту відносне затишшя, сторони промацують оборону одна одної. Небагато роботи через це і в стабілізаційному пункті, найближчому до лінії фронту. Але всі медики, які працюють тут, цілодобово у готовності номер один, адже будь-якої миті ситуація може змінитися. Штурми на нулі вони відчувають першими, бо першими стикаються з їхніми наслідками. Репортаж із стабілізаційного пункту Збройних сил України від нашої Ольги Калиновської. Це те, що, наприклад, як сказати так, виглядало з тіла, щоб необхідно було видалити. Це сплавлене, гостре, як бритва залізяча, лише невелика частина того, що тут, у стабілізаційному пункті, витягують з тіл поранених бійців. Більшість уламків захисники забирають із собою на пам'ять. Наприклад, у нас був уламок, який в шиї торчав, десь оце отакий. Його необхідно було вийняти, наприклад, да, то, що він мішав транспортувати там, да, то наші хірурги його витягують. Ну, це вважається великий уламок. Такий на великій швидкості, в принципі, кістку ногу переб'є. Серед чималої кількості уламків є і кулі 5,45 та 7,62, але їх небагато. Зі 100% поранень на нулі кульових лише десята частина. Решта – ураження від мін та снарядів. Штурмові дії на цю статистику майже не вплинули. Різні калібрні є. Оце ж проти враження, от, наприклад, живої сили. Це ж спеціальні. Це відходи шарико-пошипникових заводів. Оце такі. Оце вони от. Це для солдат, це для пораження. Шрапнель, оце ось вона, це вона настояща, класична така. Сьогодні медики в режимі стендбай. Очікування. З пацієнтів у стабілізаційному пункті лише контужені бійці, яких уже підлікували, прокапали. Пораненим не до журналістів. Більшість все ще не розуміє, де вони і як тут опинилися. Контузія – це така специфічне поранення. Воно на даний, ну от, коли його отримав, наприклад, не може не дуже сильно проявлятися. В майбутньому будуть свої нюанси захворювання. Тобто там нейрональні пошкодження можуть бути головного мозку. Це як мікротравма.
головне. Mm-hmm. Це так само, я завжди кажу, це те саме, що боксера, наприклад. Він все життя там боксує, да, а в кінці життя може там страждати на головні болі, наприклад, чогось. Тобто постійне враження є. Вони самі всі контужені і неодноразово. Прильоти тут – звичне явище. Це найближчий до фронту стабілізаційний пункт на одному з найспекотніших напрямків – Бахмутському. Привіт, у нас був прильот там напереді. Коротше, прильоти були. Постраждалих нема, але там, гіляки на дорогу впали, які зараз кидали. Вони одним з перших відчувають, коли фронт рухається. У ті дні в стабпункті багато поранених. Їх часом навіть попереджають про штурми, щоб були в готовності номер один. Хоча вони у ній 24/7. З перших днів великої війни, каже Кирило. Коли любий штурм, коли любий наступ, контрнаступ, ми відчуваємо це дуже, дуже швидко. Ну, ми одні з перших, хто не відчуває це, тому що всіх поранених тягнуть до нас. Такі штурми вони не оголошуються, що от сьогодні буде штурм, там завтра. Тобто ми узнаємо по факту. Або нам люди просто зверху кажуть, що хлопці, сьогодні готуйтеся, сьогодні, можливо, буде робота. Намагаємося отримати тут оперативний запас мінімум на 3-4 дні, щоб у нас було на розрахунку на велику кількість поранених. Їхнє головне завдання – стабілізувати бійця, витягнути поверхневі уламки, зупинити критичну кровотечу, часом повернути до життя. Для цього в імпровізованій операційній є рідкісні апарати – кардіопомпи, які вже неодноразово витягували з того світу бійців, кого привозили у стабпункт в стані клінічної смерті. Це привод для реанімації, для серцево-легеневої. Фактично, це робот, який виконує непрямий масаж серця. У нас їх декілька є тут. Ці приводи реально рятували людей. Не одну людину вони тут рятували реально, які знаходилися в стані клінічної смерті. У нас є УЗІ-діагностика, в принципі, нам цього вистачає досить. Є дихальна апаратура. До них у стабпункт часом приїжджають лікарі з-за кордону. Не так допомогти, як перейняти безцінний досвід. Нещодавно, каже Євген, були медики з Німеччини. Приїхали на тиждень, пробули 3 дні. Буквально недавно було лікар-анестезіолог їхній, він завідувач якоїсь там лікарні, не пам'ятаю вже. Медсестра, анестезистка і операційна сестра були. То дівчата на другий день плакали, підстояли. Казали, ми такого не бачили ніде в житті. А лікар той, що був, він каже, я в Іракові був, це, каже, небо і земля. Це робота не для всіх. Сюди привозять бійців зі страшними пораненнями. І треба мати нерви, як канати, щоб не зважати на це, а просто робити, що вмієш і можеш. Євген та Кирило, і не тільки вони, роблять. У цивільному житті перший був анестезіологом, другий – судинним хірургом. І як медик – волонтерив з початку війни, з 2014-го. А коли росіяни повномасштабно вторглися в країну, пішов на фронт. Мені простіше так. Чому? Тому що тут я зайнятий роботою, безпосередньо допомагаючи пораненим. Це моя професія, це моя робота. Я намагаюся робити її в найкращому варіанті, з можливих тут варіантів. До мене сусід прийшов в мою країну зі зброєю вбивати людей. Як можна вдома сидіти такось? Сьогодні на фронті відносне затишшя. Сторони промацують оборону один одного, щоб знайти слабину. А немає активних дій, немає поранених. І у медиків є кілька годинок, щоб майже як у цивільному житті, у спокої видихнути і випити кави. В готовності кожної миті змінити кавовий кухлик на скальпель. Хлопці, вони повинні знати, що якщо, не дай Бог, його поранять, що йому його кудись привезуть. І я ж так само залишаюся в безпеці. Я знаю, що він позицію не здасть, наприклад, що він і не при тому, що якщо лікар почина стріляти, то це вже ж щось пішло не так. З Донеччини Ольга Калиновська, Сергій Клименко, Сергій Малін, 5 канал. Нагадаємо про збір для журналістів, які працюють на передовій. На фронт їдемо також із гостинцями для ЗСУ, і все завдяки вам. Якщо ви маєте можливість, просто відскануйте камеру телефона відповідний QR-код. Долучайтеся, будь ласка, будь-яка сума важлива для нас. 3 цивільних, серед них підліток, поранені після російської атаки на Харківщину. Як інформує військова адміністрація регіону, минулої доби ворог невпинно обстрілював Куп'янський район. Горіли пожежі, понівечні десятки домівок, а також цивільне підприємство у Вовчанську зруйноване зерносховище.
Загинув 18-річний хлопець, ще троє людей поранені. Вночі росіяни тричі обстріляли Нікопольщину, повідомляє голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Пошкоджена церква, 5 приватних будинків, господарчі споруди, автівки та лінії електропередач. До 9 загиблих збільшилася кількість жертв унаслідок російської атаки по Покровську. Про наслідки подвійного ракетного удару, який стався у понеділок, повідомив президент України Володимир Зеленський. Поранені 82 людини, серед них є і діти. Усім надається необхідна допомога. Серед поранених двоє дітей, обидва хлопці, один з них у важкому стані. Його звати Микита, всього лише 11 років дитині, учень 6 класу школи. Бажаю якнайшвидшого одужання усім, хто постраждав від цієї чергової російської підлості. Було кілька ракетних ударів. Другий удар відбувся вже тоді, коли почалася рятувальна операція. Таке свідоме рішення терористів завдати найбільше болю, найбільше шкоди. І за це буде максимальна відповідальність Росії. Як би не розвивались події, але вироки проти терористів повинні бути. Півсотні танків «Леопард-1» Україна отримає від збройного концерну «Rheinmetall». Це саме ті невідомі танки, про які засоби масової інформації писали напередодні, інформують німецькі медіа. Концерн викупив 50 таких бронемашин у бельгійської компанії. Нині їх відправили на техогляд і ремонт. Модернізацію «Леопарди» пройдуть на заводах «Rheinmetall» у німецькому Дюссельдорфі. Їх обладнають новішою зброєю та системами управління. Напередодні ЗМІ припускали, що покупцем 50 «Леопардів» є одна з неназваних країн. Кілька років тому ці танки зняли з озброєння бельгійської армії. Згодом їх викупила одна із компаній, яка торгує зброєю. Цього року Бельгія не захотіла викупити танки назад, щоб віддати Україні, але ціна була невиправдано високою, і ці плани не здійснилися. Ринкова вартість може становити щонайменше 500 мільйонів євро. Сполучені Штати дозволили навчання українських пілотів на винищувачах F-16. Про це повідомила речниця Пентагону Сабріна Сінг. Каже, європейські союзники отримали зелене світло від Вашингтону, передусім Данія та Нідерланди. Це ключові країни, залучені до навчання українських авіаторів. Вишкіл на західних винищувачах погодили ще в липні. Резолюцію підписали 11 країн-партнерок України. Тренування мали розпочатися вже цього місяця, але Вашингтон не схвалював навчальної програми. Провідну роль у вишколі пілотів відіграють Данія та Нідерланди. Зі свого боку, Штати і президент уже дали зелене світло на відповідну підготовку та підтримку тренувань. Однак зараз ми не можемо докладно розповісти, які саме пілоти проходитимуть навчання. У Харкові брати-волонтери створюють перископи для військових із пластикових каналізаційних труб. Ідею пристроїв, які рятують життя бійців, підказав знайомий. Чоловіки розробили власну технологію і нині можуть виготовляти перископи сотнями у кілька днів. Із родиною харківських волонтерів познайомилася Оксана Нечипоренко. Ось так звичайні пластикові каналізаційні труби перетворюються на воєнне приладдя. Маленька майстерня у середмісті Харкова. Тут працюють троє братів. Виробляють перископи близько року. Кажуть, усе почалося з прохання товариша допомогти. Попрохали зробити декілька операцій. Тобто мені дали щось, зроби з ним це і просто віддай. От. А потім ми вже коли віддавали, приїхали до Міші, побачили, що він робить, поспілкувалися з ним. Брати долучилися до волонтерства від початку повномасштабного вторгнення. На виробництво перелаштувалися швидко, адже був запит від військових. Але на удосконалення технології знадобилося майже півроку. Зеркала білі стоять. Ось це зроблена маленька дірочка. Це щоб осколки, якщо вдруг попадає пуля в зеркало, щоб осколки в глаз не попали. Зараз процес виробництва чітко розподілений між братами. Одні роблять деталі, інші збирають докупи. Я з сім'єю збираю іменно такі уголки – верх і низ. От є сюди перископ, от цю частину, от до такого результату.
такого результату. Допомагає складати приладдя для військових уся родина Віктора. Разом із дружиною та дочкою за пару днів роблять до 5000 кутиків. Виконують до 10 операцій з кожним. Імпровізований конвеєр облаштували вдома. Для мене більше складно те, що рукою натягуєш от цей скотч. І немного, звісно, болять потім руки, пальці, кісті. Павло Брегіль відповідає за маскування. Кольори для перископів підбирає ретельно, відповідно до сезону. Якість роботи перевіряє на природі. Цвіта трохи змінюються при висиханні. Я їх беру, виїжджаю в природу, розбрасую і дивлю, який з них менше всього замітен. Некоторі перископи я навіть потеряв. Тобто я розбросав, і от я не можу його знайти, і все. Це найкраще там два або три перископи. Потреба у перископах на лінії фронту велика, кажуть волонтери. Іноді за день надходить замовлення на кілька сотень виробів. Використовують їх в окопах та під час активних бойових дій. Бійці кажуть, ці вироби врятували не одне життя. Все, ворог буде обозначений, а нас не видно. Дуже вам дякую всім. Слава Україні. Були навіть отакі відгуки. Коли чоловік сказав, ви мені життя спасли, він показав отак пол перископа, що знесло осколками. Він їхав у бронемашині якоїсь, виглядав через люк, і рядом міна попала, і знесло пол перископа. У звичайний перископ об'єкти видно на відстані до 700 метрів. З додаванням професійної оптики його можливості збільшуються. 900 метрів можна розглядати оружие. Кілометр 200 можна розглядати чоловіка з автоматом навіть, і 1,5-2 кілометра машину. Замовлення на перископи у братів розписані на 2 місяці вперед. Та стримує процес виробництва нестача грошей. Кожен пристрій з оптикою коштує близько 400 гривень. Волонтери оплачують їх власним коштом та за донати небайдужих. Оксана Нечипоренко, Антон Віжас, Харків, 5 канал. Звільнення з-під варти митрополита УПЦ МП Павла Лебідя не вплине на справедливий суд. У Службі безпеки України відреагували на внесення застави у понад 33 мільйони гривень за очільника Московського патріархату в Україні. У прес-службі повідомляють, що його випустили з СІЗО, але він зобов'язаний носити електронний браслет, не залишати без дозволу місце проживання село Вороньків, а також не спілкуватися зі свідками та за першої вимоги прибувати до слідчого, прокурора чи судді. Нагадаю, Павла Лебідя підозрюють у порушенні рівноправності громадян залежно від релігійних переконань та запереченні збройної агресії РФ проти України. Наголошуємо, що звільнення з-під варти колишнього намісника Києво-Печерської лаври через внесення відповідної застави не означає його звільнення від кримінальної відповідальності. Мова йде винятково про вид запобіжного заходу. Оскільки інкриміновані митрополиту Павлу статті Кримінального кодексу України не передбачають безальтернативного тримання під вартою. Служба безпеки України спільно з Державним бюро розслідувань проводять обшуки в екснердепа регіонала Володимира Макеєнка. Йому загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Відкрили кримінальне провадження щодо відмивання більше як 500 мільйонів гривень, отриманих злочинним шляхом. Крім того, правоохоронці перевіряють, чи справді колишній заступник голови фракції Забороненої партії регіонів не сплачував податків понад 63 мільйони гривень впродовж 11-14 років. Також обшукують під контрольні Макеєнкові компанії, через які він міг проводити оборудки з легалізації так званих неофіційних доходів. Верховна Рада позбавила мандата нардепу «Слуги народу» Андрія Холодова. Про це повідомляє народний депутат Ярослав Желізняк. Холодов поїхав з країни у січні і відтоді не виконував своїх депутатських обов'язків. Журналісти «Схем» дізналися, що депутат із родиною перебуває на Кіпрі, а його дружина розвиває бізнес у Відні. Після того, як інформація набула розголосу, Холодов написав заяву про складання мандата, його виключили з партії. Позбавлення Холодова мандата підтримало 308 народних депутатів. Ну і народному депутату Олександру Дубінському повідомили про підозру. Це підтвердили 5 каналу джерела у правоохоронних органах. Дубінського підозрюють у незаконному виїзді за кордон на основі неправдивих відомостей у документах. Слідство встановило, що народний депутат отримав дозвіл залишити Україну під приводом лікування батька. Втім, правоохоронці отримали інформацію, що під час перебування за кордоном народний депутат встиг двічі відвідати Італію, Хорватію та Іспанію. Дубінський у себе ж в соцмережах підтвердив, що йому оголошено про підозру та поскаржився на політичне замовлення.
Вже понад рік Львівська територіальна виборча комісія не може затвердити нових депутатів замість тих, хто достроково склав повноваження. Керівництво ТВК називає це саботажем. Представники партії «Слуга народу» та їхні союзники продовжують блокувати засідання територіальної виборчої комісії. Тож новообрані депутати від Європейської солідарності та Української Галицької партії не можуть стати до виконання обов'язків. Заяви вони подавали ще торік, але рішення досі не затвердили. Причина неспроможності ТВК – відсутність кворуму. Члени комісії або утримуються від голосування, або ж просто не приходять на засідання. Нагадаю, після скарги членів Української Галицької партії Центральна виборча комісія визнала бездіяльність обласної ТВК протиправною і зобов'язала не пізніше 21 липня ухвалити рішення щодо нових депутатів Української Галицької партії. Тепер скаргу в ЦВК подала і Європейська солідарність. У нас сплив термін чергової бездіяльності, у нас вже є сьомий депутат, вже навіть збився з рахунку, «Голос» це перший буде, який, власне, мав стати, по якому було перше рішення визнати обраним, вчора сплив термін, і, відповідно, ми думали, сьогодні його вже, ну, хоча б. Ну, на жаль, як бачите, комісія не їде. То через саботаж окремих членів комісії далі маємо те, що маємо. Вчора був крайній термін для того, щоб виконати рішення по визнанню обраним наступного за черговістю депутата від політичної партії «Голос». Традиційно на засідання не з'являються представники «Слуги народу», Циганської партії України. І, власне, це саме вони вже більше року зривають засідання Львівської обласної територіальної виборчої комісії. У Львові вперше в історії української медицини прооперували немовля з рідкісною вродженою вадою серця. Дитині зробили операцію з подвійного переміщення артеріальних коренів. У світі таке втручання є одним із найскладніших у дитячій кардіохірургії. Як минула операція та як почувається дитина – далі в сюжеті. Батько маленької Ніколі втирає сльози радості. Лікарі врятували його доньку від рідкісної патології. Дівчинка народилася з вадами серця. Це заважало крові надходити до легень у необхідному об'ємі. Внаслідок цього немовляти розвинувся ціаноз – синюшність шкірних покривів та кисневе голодування. Коли вони зробили ОЗД і троє лікарів вийшло, і вони один на одного переглядалися і не знали, що сказати мені, ну тоді вже такий більш такий, як сказати, такий був стан тривоги. І вже коли сказали, коли вроджена вада серця, це так, як сказати, сніг на голову висипали, бо ну, ми до того не були готові. Судини в її серці були поміняні місцями. Був отвір в стінці між шлуночками і був погано, ненормально сформований клапан легеневої артерії, і він був також звужений. Ще звуження було під клапаном легеневої артерії. З Тернополя триденне немовля каретою швидкої доправили до Львова. Аби зняти симптоми та підготувати Ніколь до головної операції, кардіохірурги за допомогою штучного протеза створили додаткове джерело кровопостачання. Ми виконали Ніколь паліативне втручання. Ми встановили додаткове джерело кровопостачання легень для того, щоб підняти сатурацію, дати Ніколь змогу вирости і набрати вагу до того рівня, коли радикальна корекція буде вже не настільки ризикована. Вже у 8 місяців Ніколь зробили основну операцію з подвійного переміщення артеріальних коренів. Оперували дівчинку понад 14 годин. Лікарі кажуть, таке втручання в Україні провели вперше. Це найскладніший та найбільш помічний метод у дитячій кардіохірургії, стверджують медики. Ця операція, попри те, що вона є технічно найскладнішою, вона пропонує найбільшу анатомічну вигоду, тому що ми переміщаємо не просто верхні частини судин, як при операції артеріального переключення, ми переміщаємо судини разом з їх коренями, тобто разом з їх рідними клапанами. І відповідні судини фактично пришиваються до їх рідних шлуночків. Вже на третій день після оперативного втручання дівчинку перевели на самостійне дихання. Післяопераційний період минув без ускладнень. Вона вернулася до того темпераменту свого, вона в нас така рухлива, активна, в неї ні хвилини спокою нема, в неї вона біжить все кудись, вона завжди рухається. За три тижні після операції крихітку Ніколь виписали з лікарні. Тепер її здоров'ю нічого не загрожує. Анастасія Ярмоловська, Львів, П'ятий канал. Останнє повідомлення випуску залишається з П'ятим. За кілька хвилин повернемося до вас із розмовними студіями. Ми завжди з тобою.
вдень, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube 5 каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай!